Вбив матір і закопав, а сусідам брехав, що померла від коронавірусу. На Полтавщині чоловік випадково проговорився знайомим, що його найріднішої людини більше немає. Хоч більшість селян місяцями не бачили літню жінку, раптова новина про її смерть викликала підозри. У її сина просто на подвір'ї справді знайшли свіжу могилу. Але чи справді старенька матір померла сама? Копи не повірили і розкопали тіло, аби провести експертизу. Виявилось найстрашніше, бідолашну нещадно задушили і зламали усі ребра. Але чому сусіди не вірили у причетність сина до загибелі пенсіонерки? Звірство, яке не сила усвідомити. Розвалений паркан, захаращений двір і хата, яка от-от обрушиться. Це подвір'я у крихітному селі Шульгах більше схоже на закинуте. Але ще кілька днів тому тут мешкали літня матір із сином. 52-річний Олег не мав постійної роботи. Заробляв копійку тим, що збирав метал на сміттєзвалищі, здавав горіхи або ж допомагав односельцям по господарству. І ми просили, люди просять, він або продуктами брав. Або грошми брав, потім купляв продукти, їздив. 79-річна мати могла б отримувати пенсію, але і в Олега, і в Раїси Михайлівни були паспорти ще Радянського Союзу. Родина жила вкрай бідно, селяни не раз їм радили зробити документи та оформити пенсію. Але жінка колись жила і працювала на півдні країни, тому збирати потрібні папери – справа кропітка і довготривала. А Олег займатися цим не хотів. Каже, я нічого, нікуди я не поїду, в мене ні за що їхати. В мене немає ні грошей, нічого, якось доживу й сам. Ну просто жалко стало. Я ж просив голови сільрад, одного, другого і третього, три їх було вже тут. І вони поможемо, і нічого не помогли. Ну як людина не хоче, нічого не зробиш. Селяни іноді допомагали родині з їжею і речами. Найчастіше це робили сусіди. Лариса з чоловіком ще донедавна бачили Раїсу Михайлівну. Та наприкінці жовтня Олег з мамою майже перестали виходити з дому. Чоловік розповідав, що обоє похворіли. Ну, поки тепло було вдома, я її бачила, вона ходила на кількох. Він їсти там варив на тому. Ходячо, їсти ми носили, хліб носили. Чоловік ходив до їх, то вона виходила, хліб брала, вона не лежоча була. А тоді ж то він заболів. Вона ж така, чи коронавірус, чи ні. І каже, що її мати заболіла, стала негожа. Одного разу Олег прийшов у гості до Тетяни. Захмелілий селянин розмовляв телефоном жінки зі знайомим і ошелешив новиною. І він цьому Богданові, виходить, признався, що, каже, я матір, каже, закопав. Умерла, каже, вона харчала, каже, як собака, тільки трошки матюком він сказав, і це, я їй, каже, закопав. Ну, думаю, ж він бреше. Невже жінка таки тяжко захворіла, чи п'яний Олег сам не розумів, що верзе? Тетяна в його словах засумнівалася і подзвонила у сільраду. Там інформацію передали дільничному. Відразу туди був направлений дільничний офіцер поліції та слідчо-оперативна група Миргородського відділу поліції, де з'ясували, що дійсно мешканка відсутня за місцем проживання. Раніше такі повідомлення щодо зникнення тієї жінки до поліції не надходило. Коли ж заінтриговані люди пройшли далі у двір, то переконалися, син говорив правду. На подвір'ї за сараєм селяни та дільничний побачили свіжу могилу. Поліцейським Олег зізнався, там справді закопана його матір. Він запевняв, жінка померла природною смертю, а в нього просто не було грошей, аби поховати її, як годиться, на кладовищі. Та на слово чоловікові ніхто не повірив. Тіло 79-річної Раїси відкопали і відправили на експертизу. Після ретельного дослідження саме експертами було встановлено, що жінка померла внаслідок насильницьких дій. Тобто, очевидно, що жінку вбили і потім закопали. Нещасну задушили і зламали усі ребра. У вбивстві підозрюють сина загиблої. Сусіди у шоці. Ніколи не помічали, щоб чоловік бив матір. Люди до останнього думали, що ексгумація тільки підтвердить слова Олега про природну смерть.
Він ще такий, він добродушна він людина. Я навіть не знаю, що ним таке спод вигіло, що він таке зробив. Я думаю, що напився більше усього. Щоб убити, діло в тому, що, розумієте, він не така людина. Ну, от на нього ти не подумаєш ніколи в житті, що він може таке зробити. 52-річного Олега вже відправили до слідчого ізолятора за умисне вбивство матері. Він може сісти за ґрати на 15 років і, можливо, чоловік навіть зрадіє новому даху над головою і регулярному харчуванню за розкладом. А от тіло Раїси Михайлівни перепоховали на кладовищі поруч із чоловіком.